Друзі, доброго ранку. Отак зустрічає нас сьогодні судова влада. Отак ми зараз знаходимося біля суда Солом'янського. Тут якесь влаштоване дійство. Я так розумію, що доступ обмежений. От якісь поліцейські намагаються не пустити активістів бути присутнім на сьогодні на засіданні. Я нагадую, що сьогодні буде у нас справа по Труханову, який повинен бути відсторонений від посади мера, тому що є підозри, що він є співучасником злочину по розкраданню майна та коштів територіальної громади міста Одеси. І сьогодні дуже багато активістів з Одеси намагаються підтримати це звинувачення. Не пускають, так? А чого не пускають? Скажіть, будь ласка. Сказали, акредитація нужна, тільки пресу пускали. Ну, а в чому питання? Речі. О, привіт. Друзі, от зараз ми змогли пройти. От тут влаштований мітинг. Одесити, кілька десятків людей, которые смогли пробраться сюда, приехали из Одессы, чтобы поддержать НАБУ и не дать. Друзья, я вибачаюсь за такий ефір, тому що тут стоять якісь глушилки і неможливо нормально проводити трансляцію. Я ще раз нагадую, ми зараз знаходимося під Солом'янським судом. Тут декілька кордонів правоохоронців, які не дають мешканцям міста Києва і одеситам, які зараз приїхали підтримати НАБУ, пройти до суду. Суд майже повністю заблокований. Ви бачите, кордон перший, кордон другий. Отак у нас відбувається правосуддя. Отак у нас відбувається взагалі намагання суспільства притягнути до відповідальності наших дуже відомих корупціонерів. Я вважаю... Труханова в тюрму! Сколько вас приїхало? До автобуса. До автобуса, да? Молодцы, хлопцы. Молодцы. Привет. Слава Украине. Да, молодцы. Молодцы. Мы... Героям слава! Громадяни України. І я знаю, теж трошки підтягнулися, може ще підійду. Всі ми розуміємо, яка мета наша, навіщо ми сюди приїхали. Ми хочемо, щоб нарешті правосуддя стало правосуддям. І ті люди, в першу чергу це Труханов, які грабують і гвалтують наше місто на протягом 4 років, щоб нарешті київський політикум зробив виступ і ці люди понесли справедливе покарання. Ми хочемо жити в Одесі такі, як зараз, чи ми хочемо жити в Одесі європейській місті, в Одесі майбутнього, в країні, в якій Одеса буде займатися. Я не перший раз до нас. Що в нас сьогодні відбувається? Привіт! Грабують бюджет міста, виводять з майнового комплексу громади, тобто з наших з вами гаманців, все, що можливо. Виводять землі, виводять комунальне майно. І ми добре всі дуже розуміємо, як кажуть, що всі в Одесі знають, кожен в Одесі знає, хто це робить. І вже є ціла низка кримінальних проваджень щодо цих людей. Більшість, до речі, зараз знаходиться в цьому суді і підтримують головного відповідального за всі ці злочини. Отже, я хочу, щоб нас почули ці судді, бо вони самі, такі самі представники корумпованої влади в нашій країні. І я хочу, щоб вони зрозуміли, що сьогоднішня наша акція, вона носить мирний характер. І ми хочемо довести, що ми це так не залишимо.
і винні будуть покарані у будь-якому вигляді. Якщо не судом, то народом України. Бо насправді в нас в Конституції записано, що джерелом влади в нашій країні є народ. Слава Україні! Героям слава! Дуже, дуже, дуже прикро, що так відбувається в нашій країні правосуддя. Я впевнений, що сьогодні рішення буде продиктоване не правами і законами України, а рішення політичними інтересами нашого президента і його банди, яка підтримує Труханова і підтримує все це, що відбувається в нашій країні. Абсолютно беззаконня зараз коїться не тільки в цьому залі у суді, та й вище теж. До чого це все призводить? Нема закону, нема права в нашій державі. Люди просто їдуть з нашої України, тому що їм тут робити нема чого, вони не захищені абсолютно. І в чому? Зараз це судове засідання по Труханову. Це лакмусовий папірець того, що коїться в державі. Я знаю, що, мабуть, от мене знімають зараз, так? Я хочу, щоб це відео, якщо будуть дивитись деякі судді, чи ще якісь там наші правоохоронні органи, чи ще хтось, щоб вони робили висновки. З того, що якщо люди звідси поїдуть, то хто залишиться? Пенсіонери, міліція, поліція, судді, прокурори. Фактично іждивенці нашої держави. Хто їх буде годувати? Вже нема спеціалістів. Реально? Нема докторів, нема будівельників. Вони є, ну є, але їх мало. Це дефіцит професії. Тобто производство воно стає. Наприклад, люди хочуть відкривати якийсь бізнес. Хлопці, а можете як прокоментувати? Навіщо така охорона? Володимирська 15, там є... Володимирська 15, це адрес. Так, поліція міста Києва там. Так. Навіщо така охорона суда? От що відбувається? Що, ви боїтесь цих людей? А чому ви так? У вас три кордону, Нацгвардія, правоохоронці, спецпризначені. В чому питання? Якась загроза? Для безпеки проведення судового засідання. А що, Труханов зараз присутній в судовому засіданні? Чого він так боїться? А при чому Труханов? Ну так, а навіщо ви, ну, яка безпека? Тиск на суд? Ще, почекайте, давайте я вам відповім, так? Да? Голова суду звернувся до Національної поліції в місті Києва. І звернув про те, що сьогодні буде спеціалізована справа відносно там мера, як його фамілія? Труханова. Труханова, да. Відносно нього. Дякую. Для забезпечення публічної безпеки. Публічна безпека. Так, суду, а так зараз. А чому так? Як ви рахуєте, поліція повинна це реагувати? Ні, повинна. Повинна. Слідуюча, відповідає на ваше запитання. Чому так? Тому що минуле засідання, яке слухалося тут, були тут надзвичайні події. Там лише, ви знаєте, була провокація, після чого пострадав працівник поліції. Був поранений, вогнепальне поранення. Після того, як поліція почала всіх робити затримання і досмотри, було ще виключено три вида зброї, в тому числі гранат. От тому на сьогоднішній день прийнято рішення, так як я особисто відповідаю із начальником головного управління за безпеку в місті Києві, ми прийняли рішення про обмеження, ми маємо це право робити. Зараз суду вмішає всього на все. 30 чоловік. Ми туди запустили журналістів, слухачів. Ми запустили одну сторону. А другу ні. Ви нічого не вирішуєте, кому може бути. Ви стисняєтесь вислати їм. А можна таке питання? Я бачу, не виходить взагалі. Ні. Все. Ви почули мою відповідь? Так, я почув. Мирна акція. Так. Ми перевірили всіх громадян, щоб не було ніяких заборонень. Я ще раз напоминаю. А скажіть, а якщо у нас буде така потрібність, ви так кожний суд буде охороняти? Якщо потрібно, ви так будете робити з кожним судом? В місті Києві будемо робити. І це вже не перший суд, який ми так охороняємо. Я розумію. Це першим судом в місті Києві трапляються незвичайні події, розумієте ще? От для цього прийнято рішення тільки заради безпеки вашої, а також нашої безпеки і
письмовому вигляді. Дякую. Дякую. Ну, бо ми знаємо зараз, що це... Що ми бачимо? Ми бачимо дуже багато правоохоронців, які намагаються фактично забезпечити нормальне проведення, як вони кажуть, нормальне проведення засідання, але ми знаємо, для чого це... Да, Когось пропускають, когось да, ні. Когось не пропускають, але... Да. Але ми ж розуміємо, для чого це робиться. Для того, щоб забезпечити сьогодні виконання рішення суду і фактично дати можливість господину Труханову спокійно красти, спокійно розкрадати бюджет міста Одеси, спокійно себе ну, как би почувати на цій посаді. І ми ж бачимо, що це є наслідком тих договорників між президентом, його адміністрацією, його депутатами, тому що депутат від партії БПП господин Голубов взяв на особисте зобов'язання господина Труханова, і він зараз спокійно працює в Одеській міській раді. Сьогодні от я хочу вас ще раз вам показати, що сьогодні люди з Одеси, вони залишили свої родини, залишили роботу, вони приїхали сюди, щоб знайти правосуддя і добитися простого рішення – відсторонення господина Труханова від посади. Відсторонення. Гуляє. Тепер Труханов. Якщо Труханов не сяде, значить ми по-прежньому полосі в болоті, да? Или где ні. Можна сказати так. Всі тести Україна провалила. І... Наконец-то надо посадить хотя бы одного... Что, не узнаешь? Узнаю, да, слава Украине. Да? Поэтому... Привет. Труханов должен сидеть. Привет. Ради этого мы приехали, чтобы все-таки сказать какие свое мнение. Тут очень активные люди, представители очень многих организаций. Это не одна какая-то... Привет. Да, система. Слава Украине. Разные люди, активисты, которые борются с этой бандой и... Борьба проходит очень тяжело. И нам нужна поддержка и справедливость в нашей стране столицы. Поэтому мы приехали сказать свое мнение. Даю слово Ирину Муратову. Слава Украине! Героям слава! Доброго дня всем! Я Кривенко Віктор, хто не знає, голова Народного руху України, народний депутат. Саме по моїй заяві, яку підтримало багато народних депутатів, я сьогодні покажу і в залі суда. Бачите, скільки підписів, товариство? Понад 30 народних депутатів. І саме в мене є відповіді внизу у глави. В мене є відповіді депутатів Рожука, першого наступника Генеральної прокуратури. Бачите відповіді Назара Холодницького, от, які повідомляють про порушення кримінальної справи в тому році саме по заводу «Краян». НАБУ повідомляє про арешт коштів. Рік ця справа тривала. На жаль, ми бачили цей фарс в суді, от який був. І сподіваємося, що сьогодні цього російського громадянина буде відсторонено від посади. Нормально буде доведено розслідування, як намного швидше передана справа до суду. Тому я пішов всередину, товариство, ви тут будьте і вимагайте максимально активно, от, але в межах закону. Дякую, слава Україні! Героям слава! Ігор, привіт! Прокоментуй, що відбувається. Розповідь, що з активістами, чому вони були побиті? Ну, ти ж пам'ятаєш, що відбувалося в Одесі. Ну, це відбувалося не тільки в Одесі, це відбувалося і в Києві, мабуть, це маєш на увазі. І прошлий раз Устінка був побит, тому що їх було мало, просто-напросто. Тому ми сьогодні приїхали в більшому кількості. Вот. І в першу чергу для того, щоб в очередной раз сказати, що Одеса, одесіти проти воровства, против бандитов во власти. И мы хотим, чтобы сегодня суд дал справедливую оценку тому, что происходит, и принял справедливое решение, которое будут в интересах Одессы, в интересах одесской громады. Более того, я хочу сказать, что не только Одесса, вся Украина, по большому счету, заинтересована в том, чтобы это решение было принято, чтобы оно было справедливым и законным. Вор должен сидеть в тюрьме.
пока ну, по крайней мере, не работать на посту мирского головы. Ну, на самом деле, для начала не работать, а потом сидеть в тюрьме. И тогда это будет нормально. Потому что, действительно, на сегодня большая проблема в том, что люди разочаровываются в том, что происходит в стране, и страну покидают лучше. Что тогда останется? Какую страну мы оставим своим детям, нашим внукам? И для того, чтобы это не произошло, для того, чтобы Украина действительно стала европейской державой, Одесса был украинским и европейским городом, мы приехали сегодня сюда, чтобы сказать об этом громко, под стенами, ну, насколько нас пустили, под стенами суда. Я надеюсь, что средства массовой информации, которые здесь сегодня присутствуют, распространят эту информацию, и они ее знают, в общем-то, и все украинцы. Игорь, а есть план дії, якщо суд відмовить? Суд, конечно... Напомним, что Анатолий Мазур, одессит, да, который, к сожалению, не разобрался, в каком суде происходило заседание, и он, я так понимаю, эмоционально отреагировал, разбив машину судьям. Да. Вот. Я так вижу тут импровизированные топоры. Импровизированные, да? Импровизированные, то, чтобы, да, они не настоящие, это не русские. Я, да, я понимаю, но как вот жителям Одессы воспринять решение суда, если они все-таки оставят его на посаде? Мы можем предположить, что это произойдет, но это, в принципе, никак не повлияет на наши намерения, на наши планы. Мы будем продолжать делать то, что мы делали, то есть протестовать против такого решения, протестовать против воровства, которое царит сегодня в Одессе, и делать это будем в законный способ, согласно Конституции Украины. Я очень надеюсь, что нас не заставят, не вынудят перейти границы законности, потому что, ну, знаете, караул устал. И действительно, и люди устали терпеть беззаконие, которое царит в стране. Ну, а как вы думаете, президент к этому имеет отношение? Ну, как вообще? Это мое личное мнение, конечно, в данном случае. Но, к сожалению, я думаю, что то, что происходит сейчас во властных вертикалях, оно в значительной степени завязано на президента Порошенко. И то, что Труханов сейчас, то, что он вернулся в Украину, то, что его не арестовали, я считаю, что да, в этом есть признаки договорняка с представителями нашей власти. Вы заметьте, он даже ни разу не прокомментировал эту ситуацию. Миллионный город, один из центров экономических Украины. Один из самых сложных на сегодня в геополитическом плане для Украины городов. И действительно президент игнорирует то, что там происходит. Действительно логичный вопрос. Почему? Либо он ничего об этом не знает, тогда он плохой президент. Либо он знает, это не говорит, тогда он тоже плохой президент. Дякую, спасибо. Спасибо. Которого громада уполномочила распоряжаться коммунальным имуществом. Это коммунальное имущество разбазаривается на протяжении последних двух каденций больше, чем это происходило когда-либо. Нанесенный ущерб территориальной громаде города Одессы составляет десятки и сотни миллионов долларов. Об этом свидетельствуют уголовные дела НАБУ. НАБУ – это структура, у которой есть небольшой кредит доверия от населения, и мы очень надеемся, что НАБУ этот кредит не потеряет. Если НАБУ не в состоянии донести и довести до конца свои уголовные дела, НАБУ можно похоронить там, где похоронены остальные правоохранительные органы Украины. Я хочу и прошу прессу сфотографировать этот топор, потому что а там так, не пускают. Я не могу. Не лопнуло терпение одессита на прошлой неделе. Так может лопнуть терпение одессита через неделю. И все мы знаем, что Одесса – это Украина, и одесситы последние два года показали максимальную активность в борьбе с любыми проявлениями сепаратизма, с любыми проявлениями коррупции, даже если этих борцов в Одессе очень мало. Слава Украине! Героям слава! Друзі, от є частина активістів, які досі не можуть пройти до залу суду. Вот, мы тут все ожидаем, что будет какое-то решение, и люди смогут прийти и послушать, что фактически заявляет защита, почему мэр должен оставаться на своем рабочем месте. Почему вы на ровном месте нас не пускаете? Почему вы пускаете прессу, не пускаете общественную организацию? Вы понимаете, что мы важнее прессы или нет? Вы что, прикалываете? Мы общественная организация. Что значит вы не решаете? А что вы нас не пускаете? Вы стоите на моем пути.
вообще не трогать. Так уйдите вообще отсюда нафиг. Ну давайте не рассказывайте. Нафиг, а что тут такого? Да, нафиг, уважаемый. Покажите нам вашу. А что? А что? А ничего. Да. А аттестацию прошел? Прошел. Кем ты раньше? Да. Боюсь, что типа с ним нехорошие. Як Зузу, да. Наркоман. Недолго вам осталось, а? Ты всех будешь выстрелить. Он отбирал, черт знает кого, блядь. Зузу или то его сын наш наркоман. Я из Киева, дядя. Дай Бог. Вы думаете, что киевляне, вы думаете, что киевляне не знают про коррупцию в Киевской Раде, что ли? Вы думаете, что мы не знаем, что происходит? И в Одессе, и в Киеве происходит то же самое. У нас одинаковые мэры, по сути. Просто один заделался известным спортсменом и не понимает, что в городе происходит. А другой как был бандитом, так и остался. Так что я думаю, что все активисты... Все активисты должны пройти. Все активисты. Потому что громадяни України мають право бути присутніми при судовому засіданні. Ці ж громадяни платять податки, так? Вони з Одеси. Вони приїхали сюди, їхали скільки там, 6-8 часов. І зараз вони навіть не можуть зайти до будівлі. От, це справедливо? Як це ви вважаєте? Це зрада, я вважаю. Що ви кажете? Це зрада. Ну, так а чому ви на цій стороні зрада? Зрада, що не пускають. Зрада зрадонька. Ну, так а чому ви зрадою займаєтеся? Займається поліція. Ну, треба зерничати, не треба зерничати. Тут зараз знову поліція не може займатися зрадою. Поліція – це, ну, як би, орган, який повинен захищати права людей. Вам пояснили. Ну, вам все, що нормально пояснили. Навіщо ви протизаконні дії? Слухайте, у мене не питання. Я не можу... Нам потрібно, як поліція, забезпечити нормальну роботу суду. А ми не можемо забезпечити, тому що суд має бачити. Друзі, давайте підтримуємо суд. Давайте зараз скажемо наше відношення, що Труханова відставка. Добре? Давайте. 3-4. Труханова! Труханова! Відстав! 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 Это длинно. Труханова в тюрьму! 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 Зараз, смотрите, сегодня приехала из Одессы большое количество активистов, которые приехали поддержать НАБУ, специализированную прокуратуру в деле Труханова, который, по сути, сегодня продолжает воровать, продолжает находиться на посту нашего известного, ну, известного очень успешного города Одессы и разрушает фактически все возможности по развитию этого города. И мы ожидаем, что сегодня будет справедливое решение. Труханов должен уйти в отставку. Потому что человек, которого подозревают в воровстве бюджетных средств, не может быть мэром. Не может быть. Он должен уходить в отставку, он должен терять свою должность автоматически. И это должно быть стать правилом для новой Украины. Никогда в жизни, в нормальной стране, человек, который... Вот представьте, что у вас есть компания или бизнес. И вы поймали своего сотрудника на том, что он занимается, ну, фактически воровством. Как вы его будете оставлять на этой должности? Вот здесь стоят представники полиции. Вот я хочу их услышать. Если у них сотрудник будет себя таким образом вести, он останется полицейским? Нет. Он останется в штате полиции? Нет. Так как же можно допустить, чтобы мэр, которого подозревает в воровстве 180 миллионов гривен, может быть мэром и занимать эту должность? Поэтому очень много людей сегодня с Одессы, я так понимаю, несколько автобусов приехало. Они поддерживают эту вымогу, они поддерживают
специализированную прокуратуру, что мы не знаем, какое будет решение суда. Будет он осужден, не будет он осужден. Но самое важное, что он не может занимать в данный момент посаду мэра. И вот люди сегодня пришли подтримать эту умову, чтобы він был відсторонен. А суд сам же почався? Допускай? Да, суд почався, но активисты, вы видите, вот посмотрите. Большое количество активистов, гражданских активистов в городе Одессе. Мы, например, подсчитали, что за прошлый 2017 год из городского бюджета Одессы было выведено, в кавычках, более 3 миллиардов гривен. И это что касается только средств бюджета. Мы не говорим о коммунальных предприятиях и прочее. Из городского бюджета, который в прошлом году планировался как 87, почти 9 миллиардов гривен, было украдено 3 миллиарда гривен. И в принципе эти цифры, они вполне доказуемы. Потому что в Одессе распространено следующее. У нас покупают, ремонтируют дороги в 2 раза дороже, чем это стоит на рынке. У нас покупают тротуарную плиточку по цене в 2 раза дороже, чем ее можно купить в любом месте, даже в Одессе. И это делают компании и фирмы, приближенные к мэру. Это делают депутаты от мэрской партии доверять делам. Поэтому мы можем конкретно говорить о цифрах разворовывания городского бюджета. А то, что в Одессе происходит в это время, у нас рушатся балконы, у нас рушатся фасады, рушатся дома. На самом деле уничтожается уникальное историческое архитектурное наследие Одессы. Вы знаете, если бы дома могли плакать, они бы у нас плакали. Потому что на самом деле Одесса замечательный, прекрасный город, в котором уникальная архитектура. Но, к сожалению, из-за тех людей, которые на сегодня пробрались во власть, Одесса уничтожается. И мы хотим этот город сохранить. Поэтому мы пришли сюда, чтобы сказать, что Труханов и его банда должны уйти. Они должны быть подвержены справедливому суду, понести должное наказание. Труханов должен сидеть в тюрьме. Слава Украине! Героям слава! Друзі, ну ми бачимо, що суд повністю заблокований 2 кордонами правоохоронців. От ми почули пояснення, але це пояснення таке. Воно завжди використовується, що для вашої безпеки ми будемо блокувати суд, ми будемо блокувати приміщення суду. І тому, вибачте, от дуже обмежена кількість людей змогла потрапити до самого засідання і почути, що там відбувається. Я зараз піду я відключусь, і якщо буде якісь події, я вас повідомлю. Дякую за вашу підтримку, дякую, що з нами. Я думаю, що сьогодні увечері буде рішення, і ми на це рішення окремо дадимо свою оцінку і свої плани, якщо це рішення буде протизаконним і несправедливим.